Місто легенд і церков. Це відомий кожному опис Чернігова. Історичне надбання міста справді вражає. 9 тисяч пам'яток, із них 1900 національного значення. Утім, країна-агресор не знає, що таке історія, культура та релігія. Вони нищать усе, до чого можуть дотягнутися, намагаючись забрати в українців найцінніше – наше коріння. В Чернігові з пам'яток, які відносяться до складу національного архітектурного історичного заповідника Чернігів стародавній, постраждав Спасо-Преображенський собор. Це наша найдавніша пам'ятка першої половини 11 століття, одна з найдавніших в Україні, в Східній Європі. Там було пошкоджено південну стіну Спаського собору осколками від російського касетного снаряду. І це було пошкоджено 24-25 березня, коли йшли обстріли району пішохідного мосту. Тоді автомобільний міст через Десну в напрямку Києва було зруйновано і залишався лише пішохідний міст через річку Десна. І ось в сторону пішохідного міста йшли обстріли, так як це недалеко від території Чернігівського валу, то постраждав частково і Спасо-Преображенський собор міста Чернігова. А також під час цих обстрілів пішохідного мосту постраждала південна стіна і східна стіна Катерининської козацької церкви. Тобто осколки, вони пошкодили трішки штукатурку цих храмів. Ну і в деяких місцях пошкодили вікна, повибивало скло у шибках у цих храмах. Тобто на валу ці два основні пошкодження. Також пошкоджена дзвіниця Єлецького Свято-Успенського монастиря. Утім, усі пошкодження вже зафіксовано та передано до столиці. Ці пошкодження особисто бачив міністр культури Олександр Ткаченко, який відвідав наше місто 7 квітня на свято Благовіщення. Він теж отримав всі відповідні матеріали про ці пошкодження. І працівники заповідника складають акти. В цих актах буде зафіксовано збитки, завдані нашим архітектурним пам'яткам національного значення. Ну і, звичайно, ми їх будемо відновлювати. Зараз складно сказати, яка вартість ремонту пошкоджень. Утім, тішить, що вони не дуже масштабні. Отже, для їх усунення знадобиться не так багато часу. Вартість пошкоджень – це будуть спеціалісти обраховувати, технічні працівники. Тобто ми можемо сказати, що пошкодження не носять глобального характеру, тому що тільки осколочні пошкодження. Тобто як в 1941 році була така ситуація, що в Чернігові влучили в Борисоглібський собор німецькі авіабомби, в 1943-му в П'ятницьку церкву влучили бомби, то вони влучили безпосередньо в ці давні храми, і їх відбудовували Борисоглібський собор 11 років, П'ятницьку церкву майже 20 років відбудовували після Другої світової війни. То зараз Чернігову пощастило. Таких масових пошкоджень, як під час Другої світової війни, немає, але є часткові пошкодження, і вони будуть виправлятися. Позитиву додає також те, що ремонтні роботи відбуватимуться найближчим часом. А отже, зовсім скоро культурна спадщина Чернігова знову зможе радувати містян та туристів. Тобто це все буде робитися найближчим часом. Деякі роботи вже виконані, деякі будуть виконані найближчим часом, тому що влітку це саме сприятливий час, щоб виконати ці роботи, щоб уже ми сподіваємося до тих часів, коли ми позбавимося російської військової загрози, щоб туристи, гості Чернігова могли побачити наші пам'ятки в такому ж красивому стані, як вони були до початку російсько-української війни. Вибоїни на чернігівських храмах – чергове підтвердження невігластва московитів. Утім, жоден російський злочин проти людяності не залишиться без належного покарання.